Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на четвертий за ліком поєдинок, а в рамках звітного туру в дивізіоні «Урбан А» Темп Юнайтед зустрічається із ФК «Курбас». Команди, в принципі, з різних полюсів турнірної таблиці. Тут фаворит у цій парі абсолютно очевидний, але сподіваємося на конкурентну боротьбу від ФК «Курбас». У деяких матчах останнім часом «Курбас» дійсно виглядає доволі непогано. Хоча команда досі не має жодного балу в активі, і досі «Курбас» знаходиться на останній сходинці в турнірній таблиці дивізіону «Урбан А». Зараз давайте до складів переходимо. Отже, «Темп Юнайтед» – номінальні господарі у золотисто-чорних футболках. У воротах перший номер – Михайло Ляшкевич, польові гравці 17-й – Артем Балагура, 44-й – Вадим Галущенко, номер 6-й – капітан команди Владислав Кандубін, номер 10-й – Михайло Паннов, 9-й – Валентин Прокопчук та 22-й – Михайло Циганок. ФК «Курбас» – номінальні гості у білих маніжках. Ворота захищає Даніїл Бірюков. Хоча самого Даніла ми прекрасно пам'ятаємо як польового футболіста, але сьогодні доводиться вимушено закривати останній рубіж. Далі безпосередньо універсали ФК «Курбас», номер 2 – Ігор Адаменко, 17-й – Назарій Бобровник, 7-й – Ільяс Джафаров, 5-й – капітан команди Владислав Кабаков та номер 88-й – Владислав Поліщук і номер 9-й – Максим Шкіндер. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І ще буквально кілька слів про останні результати кожної з команд. «Темп Юнайтед» минулого тижня здобув надважливу перемогу з турнірної точки зору. «Темп Юнайтед» зумів перестріляти «Шевроле» з рахунком 6-4 в попередньому турі. І, до речі, за рахунок цього суттєво підвищив свої шанси на завоювання медалей. Станом на зараз на третій позиції перебуває «Темп Юнайтед». Має 19 очок, рівно стільки ж має і «Шевроле», який знаходиться позаду після якраз перемоги «Темпа» у попередньому турі над цим суперником. І всього на один бал «Темп Юнайтед» випереджає ще «Атлетіко». Але насправді на результати «Атлетіко» та «Шевроле» вже не варто орієнтуватися «Темпу». Давайте після цієї атаки Кандубін віддає результативну передачу, забиває Балагура. Ось так доволі швидко починають підтверджувати реноме фаворитів. Номінальні господарі на третій хвилині. Вони підкривають рахунок. Зараз ще одна небезпечна атака. Кандубін на порожній віддає, але незручний пас на Балагуру. Там, щоправда, чи зачепив м'яч захисник? Схоже, що ні. Аут має бути на користь ФК «Курбас». Так от, на «Атлетіко» та «Шевроле» в принципі вже не варто орієнтуватися «Темпу», оскільки ці команди сьогодні вже завершили свої виступи в рамках осіннього сезону. «Шевроле» поступився в «Івагро» доволі неочікувано з рахунком 3-5, а от «Атлетіко» програв лідеру «Академу» з рахунком 2-5. Тому «Атлетіко» точно вже не набере більше 20 балів. Сьогодні, наприклад, «Темп Юнайтед» у випадку перемоги над «Курбасом» набере 22 очки і вже підніметься на другу сходинку у турнірній таблиці. Ну а «Шевроле» із 19 очками точно вже залишиться без медалей. Тут, напевно, «Темпу» більше тепер потрібно орієнтуватися на інших конкурентів, на «Файну» та «Олімп». «Файна» – 5-та із 16 очками, тобто 3 бали відставання від «Темпа». І «Олімп» – 15 очок, 4 бали відставання від «Темпа». В «Олімпа» ще 3 матчі до завершення сезону. Тобто максимально олімпійці можуть набрати 24 бали. «Файна» має ще 2 поєдинки до завершення нинішньої кампанії і максимум 22 бали. Ось на такий результат може розраховувати «Файна Тім» у цьому сезоні за найкращих обставин. «Темп» у випадку сьогоднішньої перемоги вже набере 22. Ну і при цьому ще один матч залишатиметься у Кандубіна та компанії до завершення нинішнього сезону, тобто максимально можуть розраховувати на 25 очок представники «Темпа». І тепер, звісно, після сьогоднішньої поразки «Атлетіко», зокрема, «Темп» стає головним претендентом на срібні медалі. Ну а натомість із чемпіоном у нас, до речі, вже все зрозуміло. «Академу» сьогодні вистачало навіть нічиєї проти «Атлетіко», але команда перемогла 5-2, тож тепер 27 очок в «Академа». У лідера ще один матч до завершення сезону і, звісно, «Академ» тепер не лише де-факто, а і де-юре стає чемпіоном офіційно у дивізіоні «Урбан А». Тому сьогодні ось така подія у нас уже трапилася у цій лізі.
Зараз перший фол у пасиві темпа. Що ж до Курбас, ми говорили, у команди немає ще очок у цьому сезоні. До речі, вже сьогодні Курбас ось цим матчем завершує свої виступи у нинішній кампанії. Тому, насправді, це останній шанс для ФК Курбас здобути хоча б якісь залікові бали. Хоча ми прекрасно розуміємо, що проти такого суперника Курбасу буде важко розраховувати на дебютні бали. 10 поразок поспіль. Ось, власне, такі результати у Курбаса. Різниця забитих та пропущених 27-124. Понад 100 голів за 10 матчів пропустив Курбас. Зокрема, минулого вікенду Курбас поступився стимулу з рахунком 4-9. Стимул, який, в принципі, до того не мав жодної перемоги у цьому сезоні, знаходився всього на один щабель вище. Тому, напевно, якраз минулий матч для Курбаса був чи не останнім шансом все-таки додати хоча б якісь бали до своєї скарбнички. Але не склалося, команда поступилася з рахунком 4-9 і сьогодні... Давайте далі стежити за цим протистоянням. Рахунок у нас 1-0 залишається. Зіграли команди уже 6,5 хвилин. Ну і, власне, давайте завершимо наш огляд сьогоднішнього ігрового дня в дивізіоні Urban A про поразки «Шевролет» та «Атлетіко» від «Вівагро» та «Академа», відповідно, ми згадували. Ну, а також сьогодні, до речі, «Монте Київ» з рахунком 3-1 переміг «Фортрес». Ось такі результати були у дивізіоні «Урбан А» у цьому турі зафіксовані. Ще два матчі у дивізіоні «Урбан А» плануються цього вікенду. Зокрема, наступний матч – це якраз буде очне протистояння двох конкурентів «Темп Юнайтед» у боротьбі за медалі. Тобто відразу по завершенню цього матчу очікуємо на дійсно цікаве протистояння «Олімпа» та «Файної». А уже завтра «Олімп» проведе другий матч за вихідні. «Олімп» завтра о 15:30 на першому полі зустрічатиметься зі «Стимулом». Так, і загалом ось такі 6 матчів цього вікенду якраз заплановані у дивізіоні «Урбан А». Ну і, до речі, у нас понад 20 глядачів наживо спостерігають за цим поєдинком. Маємо ми 23 лайки. До наступної мети, до 25 вподобайок, нам зовсім трішечки не вистачає, тому хто ще не поставив вподобайку під нашою онлайн-трансляцією, обов'язково це зробіть. Підтримайте «Темп Юнайтед», «ФК Курбас», ну і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube-канал «Street Football Challenge Київ», аби не пропускати ось такі забиті м'ячі. Валентин Прокопчук відправляє м'яч у сітку і подвоює перевагу «Темп Юнайтед». 2-0 на 9-й хвилині. «Темп Юнайтед» відривається від суперника. Нагадаю, Артем Балагура і ось тепер Валентин Прокопчук уже відзначалися у цьому матчі. До речі, дуже дякую вам, шановні вболівальники. Ми дуже швидко якраз дісталися цієї позначки у 25 лайків, майже відразу після того, як я сказав. Тому дякую вам за активність. Але давайте не будемо зупинятися. Давайте до 30 будемо рухатися. До 30 лайків за сьогодні. Панов зіграв на Балагуру. Балагура знаходить партнера. Скидка тут. Не зрозуміли один одного, Галущенко та Балагура, але атака триває від темпа, простріли, і знову Балагура не замикає доволі перспективну передачу партнера. Джафаров, один у полі не воїн. Бракувало підтримки тут Іліасу Джафарову. Зараз проскочив свого суперника, Прокопчук віддає на порожні ворота і рахунок стає 3-0 на екваторі першого тайму. Панов забиває свій гол, а в Прокопчука вже 1+1 за системою гол плюс пас. Поставили, по 0,5 баллов дают.
Ти підняв у перепіску. Єбать, одну калітку. Так, тим часом в атаці Курбас, і Курбас ледь один гол не відігрує. Тут Джафаров замикав дальню стійку, але не влучає у ворота. Простріл Балагура, і тут ні, не рукою. А врятував свою команду польовий гравець плечем. Зіграв Назарій Бобровник. Уже польові гравці у нас рятують Курбас від пропущених м'ячів. Комбінації ледь не в чужому штрафному продовжують розігрувати представники темпа, повністю підтверджуючи своє домінування над суперником. Ну, а зараз уже банально перемудрили номінальні господарі. Але за рахунку 3-0, в принципі, можуть собі дозволити це. Бобровник на партнера віддав. Тут Поліщук намагався в один дотик повернути, але суперник прочитав цей пас, перехопив м'яч. Кандубін. Прокопчук. Залишається з м'ячем Прокопчук. Валентин Прокопчук. Влучає у суперника. Бобровник м'яч перехоплює у центральному колі, але Прокопчук наздоганяє суперника. Поліщук. М'яч підхопив Бобровник. Бобровник проти Галущенка, і саме останній виходить переможцем із цього єдиноборства. Але далі Бобровник уже у захисті відпрацьовує. Бобровник. Не проходить його пас, але з м'ячем залишатиметься Курбас. Циганок. Засильна передача на Прокопчука. Циганок переводить м'яч за бокову лінію. Аут на користь ФК Курбас. Порушення правил. Другий фол у пасиві номінальних господарів. За фолами рахунок 2-0. За голами 3-0 у нашому матчі. Так, намагається ФК Курбас якось відвести гру від власних володінь, трішечки поатакувати, створити якісь моменти. Тут спокійно забирає м'яч до рук Ляшкевич. Так, а тим часом у контратаці четвертий забиває Темп Юнайтед. Так, Циганок приймає вітання від партнера. І саме Михайло робить рахунок 4-0 на 15-й хвилині. От ще в першому таймі, в принципі, доволі передбачувано. У нас зникає якась інтрига у цій парі, на превеликий жаль. Ну і, в принципі, класичний сценарій для будь-якого матчу ФК Курбас у цьому сезоні ми спостерігаємо зараз. Банальна помилка перед своїми воротами. Балагура ввімкнувся, і Балагура робить рахунок 5-0. Балагура дубль записує до свого активу. До речі, варто звернути увагу на список найкращих бомбардирів. Можливо, Балагура ще претендуватиме на золоту буцу цього сезону, тим паче вже хет-трик
Хет-трик оформлює Балагура після асисту Михайла Панова. У Панова вже 1+1 за системою гол плюс пас. Ну а Балагура дійсно вже третій м'яч забиває у цій зустрічі. Рахунок тим часом стає уже 6-0. Так, сьогодні один із головних конкурентів Балагури у боротьбі за звання найкращого бомбардира дивізіону «Урбан А» Вадим Леоновець. Із Академа оформив покер у ворота Атлетіко, тож 14 голів тепер в активі нападника Академа. Щодо результатів Балагури, тут потрібно перевірити усю актуальну інформацію, оскільки уже з урахуванням сьогоднішнього хет-трику забив Балагура. Це, без сумніву, найкращий бомбардир Темп Юнайтед у цьому сезоні. А Циганок тим часом сталиться у підкаті і блокує удар від суперника. Пробував у цій ситуації Ігор Адаменко. Буде кутовий на користь ФК «Курбас». Галущенко. Панов на Балагуру. Балагура переводить на Галущенка. Той спробував прострілити у центр, але передача заблокована. І ще один момент біля воріт ФК «Курбас». Момент уже на 7-й гол для Темп Юнайтед. Кутовий тепер з протилежного флангу розігрують номінальні господарі. Балагура, Галущенко у центр. Балагура пробиває. Адаменко приймає на себе цей удар. А так от, перед цим матчем в Артема Балагури було 11 забитих м'ячів. Рівно стільки ж і в Анатолія Пристайчука із Файни та Усенка із Шевроле. Так, Циганок тим часом оформлює дубль. Поки ми з вами зазирнули до списку найкращих бомбардирів, уже 7-0 став рахунок на користь Темп Юнайтед. Так от, перед початком цього туру якраз була трійка найкращих бомбардирів. По 11 м'ячів Усенка із Шевроле, Балагури із Темп Юнайтед та Пристайчука із Файної. Балагура уже хет-трик сьогодні оформив, тож у нього вже 14 забитих м'ячів. Пристайчука у складі Файної ми сьогодні ще побачимо. Файна якраз в наступному поєдинку на цьому полі зіграє проти Олімпа. А от Усенко, якщо я не помиляюся, за Шевроле не забивав сьогодні. Тобто у нього вже точно не може бути більше за 11 м'ячів, бо Шевроле вже завершив свої виступи у цьому сезоні. А от Вадим Леоновець перед початком цього туру мав 10 забитих м'ячів. Покер проти Атлетіку, тож у нього, як і в Балагури, в режимі онлайн по 14 забитих м'ячів. Зараз третій фол у пасиві Темпа, зрив перспективної контратаки. І жовта картка для Галущенка. До речі, про кого ми ще також не згадали, в кого перед цим туром теж було 11 забитих м'ячів, це якраз лідер ФК «Курбас» Ільяс Джафаров. У нього теж 11, але він поки сьогодні не забивав. Тому зараз ситуація у списку найкращих бомбардирів виглядає так. Балагура – 14 голів, і Леоновець із Академа теж 14. Так, зараз Джафаров намагається видряпати м'яч для своєї команди. Йому вдається це зробити. Джафаров на ударній позиції. Але вдається вибити у нього м'яч з-під ніг Валентину Прокопчуку. Так, і тим часом у нас завершується перший тайм. Отже, підсумок після стартової 20 хвилинки 7-0 на користь Темп Юнайтед.
Стартувала друга половина у черговому матчі туру у дивізіоні «Урбан А» «Темп Юнайтед» проти «ФК Курбас». Так, рахунок 7-0 після першого тайму був, але зараз «Балагура» продовжує свої бомбардирські подвиги. З такого гострого кута зумів переграти Даніла Бірюкова, Артем Балагура. І тим часом уже покер на рахунку Балагури. І ми якраз наприкінці тайму звертали увагу на ситуацію в списку найкращих бомбардирів ліги «Урбан А». Ось тепер, до речі, в режимі онлайн Балагура обходить «Леоновця». У нього 15-й гол у сезоні, у «Леоновця» з «Академа» 14. Після сьогоднішнього покеру в ворота «Атлетіко». Ну, але сьогодні от проти «Курбаса», мені здається, Балагура має шанс всіляко відірватися від «Леоновця». У «Леоновця» разом із «Академом» буде ще один матч до завершення сезону, як і в «Темп Юнайтед». У цих команд ще по одному поєдинку до завершення осінньої кампанії. Так, 8-0, і, на жаль, вже не маємо ми якоїсь особливої інтриги у цій парі. Ще раз нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу нас очікує дуель двох претендентів на медалі. Теоретично це конкуренти, звісно ж, «Темпа», але «Темп» – фаворит у боротьбі за срібло. Так, Кандубін тим часом забиває ще один 9-й м'яч «Темпа». Цього разу асистує Артем Балагура, а не забиває. Ну що ж, побиття ФК «Курбас», на жаль, продовжується. Ось так проходить останній матч команди Владислава Кабакова у цьому сезоні. Ну і, напевно, єдине завдання, яке ще досі залишається у «Курбас» на цю гру, спробувати хоча б розмочити рахунок, розпечатати володіння суперника. І моменти, в принципі, для цього були. Зараз в атаці Бобровник. Бобровник втрачає м'яч. Тут Валентин Прокопчук його обікрав. І Прокопчук віддавав на Балагуру, а Балагура чомусь не пішов, не побіг у цю контратаку. Вирішив взяти невеличку паузу і вибачився, звісно ж, за це перед партнером, який, не дивлячись на інстинктах, віддавав цей пас. Ну, а зараз момент, і якраз можна було забивати. Ось цей гол престижу. Тут дісталося, щоправда, і футболісту «Темпа». Поліщук тут пробивав. Ну, а дісталося, здається, Циганку. До речі, давайте якраз пригадаємо, хто у нас забивав у складі «Темпа». У Балагури уже 4+1 за системою гол плюс пас. У Владислава Кандубіна 1+1. Ну і, власне, аналогічні показники результативності мають також Михайло Панов та Валентин Прокопчук. У Михайла Циганка зараз дубль в активі. І Циганок, зараз тримаючись за голову, залишає межі поля. Поки що на лаві запасних перебуває Циганок, а в цей час «Темп Юнайтед» проводить уже свою атаку. Балагура, до нього м'яч не доходить, Джафаров перехопив. Прокопчук теж вдало зіграв на перехопленні. А фол тим часом з боку «Темпа» фіксується. До речі, поки що у нас у цьому матчі фолять тільки номінальні господари. Три фоли у першому таймі, за один із них, до речі, отримав попередження Вадим Галущенко. І ось перший фол по перерві. Класний удар, насправді, від Поліщука, але м'яч летить повз ворота, який захищає Михайло Ляшкевич. Зараз падіння і фол з боку Балагури. Вдало підставився у цій ситуації Поліщук. Другий фол у пасиві номінальних господарів. І жодного фолу вже за 25 зіграних хвилин від ФК «Курбас». Ось така джентльменська гра від номінальних гостей. Передача на Кандубіна. Кандубін! Кандубін не реалізовує вихід вічнавіч. Даніл Бірюков вийшов переможцем із цієї дуелі. І зараз ще один момент. Навіть два поспіль удари від Кандубіна. Але Бірюков все ж таки виручає в кожному із цих епізодів. Балагура.
Так, ну і в принципі, от у нас з'являється новий коментар у чаті до цієї онлайн-трансляції. Один із наших глядачів із нікнеймом Денис Торес пише про те, що Курбасу потрібно у найнижчу лігу. Ну, в принципі, от в дивізіоні Урбан А нині виступає Курбас. 11-й матч команда проводить, останній у цьому сезоні, і все йде до того, що команда зазнає 11-ї поразки поспіль. Тобто взагалі з нулем завершить цей сезон Кабаков та компанія. Ну а про різницю забитих та пропущених м'ячів ми згадували. Понад 100 пропущених, уже понад 130 з урахуванням сьогоднішніх 9. І все це за 11 поєдинків. Тобто в середньому більше 10 голів за гру пропускає Курбас. І дійсно команді, напевно, потрібно рухатися ще далі вниз по ієрархії нашого турніру. Попередній сезон Курбас проводив в лізі «Сілвер». Нинішню кампанію вже в дивізіоні «Урбан». А ну і, напевно, у наступному сезоні чекаємо Курбас у челендж-дивізіоні або дивізіоні Урбан Б. От мені здається, що у цих лігах Курбас, в принципі, вже зможе розраховувати на хоча б якісь перемоги. У челендж-дивізіоні, можливо, команда навіть змагатиметься за медалі. Чому би і ні? До речі, у нас уже 27 лайків за сьогодні під цією онлайн-трансляцією. Давайте до 30 будемо рухатися, до нашої наступної мети. Тому хто ще не поставив лайк на підтримку Темпа або ж ФК Курбас, неодмінно поставте лайк. Ну а зараз чергова помилка від Курбаса і черговий гол. Уже до двозначної доводять кількість забитих м'ячів сьогодні представники Темпа. Кандубін забиває. Кандубін оформлює 2+1. У цьому матчі, а рахунок стає 10-0. Так, ставте лайки під нашою онлайн-трансляцією і підписуйтеся, хто ще досі цього не зробив, на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити розв'язку сезону. Зараз, до речі, ще один момент на гол престижу для ФК Курбас. Повз ворота пробиває Бобровник. Так, ну і в принципі, от завершуючи тему ФК Курбас, от давайте просто поглянемо, скільки взагалі було матчів у цьому сезоні в ФК Курбас, в дивізіоні Урбан А, коли команда пропускала хоча б менше 10 м'ячів. Зараз Джафарову дісталося, Джафаров присів на газон, тримається за потилицю, але там фолу не було зафіксовано. Така здорова чоловіча боротьба. Так от, в одному з матчів Курбас цього сезону взагалі більше 20 голів пропустив. Це було проти уже чинного чемпіона, який сьогодні гарантував собі титул, проти Академа. Той матч завершився з рахунком 3-22. Ну а зараз ще один фол. До речі, третє порушення правил у пасиві Темп Юнайтед. За фолами рахунок 3-0 по перерві. Так, всього у 4 матчах цього сезону Курбас пропустив менше 10 м'ячів, тобто менш ніж в половині матчів, хоча б менше 10 пропускав Курбас. І це, звісно, ще один доказ тієї думки, про яку писав у коментарях до нашої онлайн-трансляції Денис Торес, про те, що Курбасу дійсно потрібно переходити до якоїсь нижчої ліги, де команда буде витримувати конкуренцію, звісно ж, при всій повазі до цього колективу. Приблизно 10 хвилин ще залишається зіграти командам. У нас незабаром розпочнеться фінальна чверть ігрового часу. Поліщук. Трішки засильна передача. Ну, а зараз Балагура може забивати ще. Ні, віде на Панова, на порожні ворота.
От після покера Балагура вирішив себе випробувати в ролі асистента. 4 плюс 2 за системою гол плюс пас у Балагури, а у Панова 2 плюс 1. Так, ну а тим часом ще один гол. Кандубін забиває, оформлює хет-трик і, от, власне кажучи, рахунок стає уже 12-0. Циганок віддає результативну передачу, у Циганка 2 плюс 1, а в Кандубіна 3 плюс 1 за системою гол плюс пас. Так, ну а щодо Курбас, так, ми згадували про таку максимально неприємну статистику пропущених м'ячів, про те, що команда зазвичай навіть більше 10 пропускає, але, до речі, інший цікавий факт, в кожному із матчів вдавалося забити Курбасу. Тому команда не йшла з поля без забитих м'ячів. Проти будь-якого суперника, навіть проти визнаних фаворитів, вдавалося забивати. Тому сьогодні все-таки на гол престижу від Курбас чекаємо. Зараз, до речі, перший фол у цьому матчі, аж на 32-й хвилині у пасиві ФК Курбас. Циганок віддавав на Кандубіна. Засильна передача для капітана. До речі, цікаво, а Владислав Кандубін, він, здається, теж зовсім поруч перебуває із найкращими бомбардирами в дивізіоні Урбан А цього сезону. У Кандубіна перед цим матчем було 10 забитих м'ячів. Сьогодні вже хет-трик оформив капітан, тобто у нього 13. І зараз трійка найкращих бомбардирів у цій лізі виглядає так. Кандубін – 13 голів, Леоновець із Академа – 14, і Балагура, відповідно, має 15 забитих. А чи буде зараз 16-й? Ну, це вже занадто. Занадто знущаються над своїми суперниками Кандубін та компанія. Балагура тут зовсім не зрозуміло щось почав виконувати. Ну, а зараз ще головою пробиває Прокопчук. Міг би бути зовсім нетиповий гол для міні-футболу, для футзалу. Зараз Прокопчук зачепився, залишив м'яч на партнера. Балагура. Балагура! Знову забиває Балагура. 16-й гол у сезоні. І, відповідно, 5-й сьогодні. Пентатрик для Артема Балагури. А рахунок у нашому матчі стає уже 13-0. Так, 13-0. Ну, а чи буде гол престижу? От єдина інтрига, яка ще залишається, має ще забити Курбас. Команда ніколи у цьому сезоні не йшла з поля без забитих м'ячів. Так, пропускали зазвичай більше 10, але й самі забивали. Тому чекаємо ще на гол від Курбас. І ще раз нагадаємо про те, що вже за кілька хвилин у нас стартує очне протистояння двох претендентів на медалі. У цій лізі Олімп проти Файна Тім. Кандубін знаходить Прокопчука, Прокопчук повз ворота покотив м'яч. До речі, у нас кілька хвилин тому у складі ФК Курбас ще й голкіпер змінився. Данілу Бірюкову, здається, вже просто набридло пропускати, тож він поступився своїм місцем на останньому рубежі Ігорю Адаменку. Але від пропущених м'ячів це зовсім не рятує. Панов тим часом теж оформлює хет-трик слідом за Владиславом Кандубіним. І рахунок стає 14-0. Так, 14-0. Аут на користь ФК Курбас. Так, 7 голів до перерви пропустив Курбас і 7 після. Але тут ще грати. Кілька хвилин залишається і Панов, подивіться, красиво перекидає голкіпера і забиває Панов свій 4-й м'яч у цій зустрічі. Ось, власне, і покер для 10-го номера. А результативну передачу віддає Ляшкевич. Голкіпер Темп Юнайтед. Він теж сьогодні не йде з поля без результативних дій. Панов! Пентатрик слідом за Балагурою. Теж із пентатриком 10-й номер Темпа. Ось, власне, і 15-0.
Даруйте, рахунок у нас насправді не 15, а уже 16-0 довелося от перераховувати. Так, Балагура та Панов із пентатриками, у них по 5 забитих м'ячів. У Кандубіна хет-трик, дубль у Циганка і ще один гол у Валентина Прокопчука. Тому загалом 16 голів уже забив Темп. Ляшкевич уже навіть із асистом. Голкіпер Темп Юнайтед і, здається, чи не єдиний гравець сьогодні у заявці Темпа, хто взагалі без результативних дій – це Вадим Галущенко. В Галущенка є жовта картка, але от ні асистами, ні голами ще поки не відзначався. Так, вперед вкидає Адаменко у напрямку Кабакова, але не точна, довга передача. Так, Темп Юнайтед сьогодні здобуває свою чергову перемогу і команда відповідно набирає 23 бали. Таким чином в режимі онлайн команда підіймається на другу позицію і тільки підтверджує свій статус фаворита у боротьбі за срібло. Про чемпіонство вже не йдеться, Академ сьогодні гарантував собі золото, а от на срібло є дуже хороші перспективи. Зараз іще один момент, Балагура якраз на Галущенка віддавав, який ще не забивав сьогодні. Але Галущенко на дальній стійці не зумів належним чином підставити ногу і переправити м'яч у ворота. Так, загалом у Курбаса вже в режимі онлайн 140 пропущених м'ячів за майже 11 поєдинків. Ну а що ж до Темпа, то Темп у заключному турі ще має зіграти проти Олімпа, до речі. І в тому поєдинку задля того, щоб гарантувати собі срібні медалі, знадобиться всього лише не програти своєму супернику Темп Юнайтед. Ну, а зараз ще одна контратака із чисельною перевагою для Темпа – Циганок. Так, Циганок, ні, з першої спроби не переграє Адаменка. І знову Циганок, а з другої спроби відправляє м'яч у сітку. Циганок оформлює хет-трик. Ось, власне, і 17-0 стає рахунок у нашому матчі. Так, ну що ж, у Темпа ще один матч до завершення сезону. За тиждень команда зіграє проти Олімпа, проти конкурента у боротьбі за медалі. 23 очки після сьогоднішньої перемоги набере Темп. І, повторюся, задля того, щоб завоювати срібні медалі, вистачить і нічиєї в останньому турі проти Олімпа. Ось таке завдання у Темпа. Ну а щодо Олімпа, то ця команда наступною вийде на перше поле і зіграє проти Файної, проти ще одного претендента на медалі. В принципі, у нас і в плані боротьби за срібло інтриги вже майже не залишається. Сьогодні ми вже дізналися ім'я чемпіона, та й віце-чемпіон, так, і за великого збігу обставин Темп Юнайтед повинен втратити срібло. Швидше за все команда стане другою, а от за бронзу ще, звісно, у нас змагатимуться Олімп, Файна Тім та Атлетіко. Атлетіко, який сьогодні вже завершив виступи у цьому сезоні. Атлетіко, який програв Академу з рахунком 2-5, теоретично ще може залишитися на третій позиції. Але задля цього треба, щоб Олімп та Файна регулярно втрачали очки в останніх турах. В Олімпа, нагадаю, ще три матчі до завершення сезону. І, зокрема, наступний поєдинок проти Файної. Матч, до якого я вас, звісно ж, запрошую. Нікуди не перемикайтеся. Далі у нас справжня битва очікується. А у цьому поєдинку вже остання хвилина розпочалася в другому таймі. Кандубін по порожніх, але Кабаков уже з порожніх воріт вибиває м'яч. Капітан ФК Курбас. Невже сьогодні Курбас у нас піде з поля ще й без забитих м'ячів вперше у цьому сезоні? Так, команда зазнає 11-ї поразки поспіль і завершить свої виступи в нинішній кампанії без набраних балів, а сьогодні ще й от без забитих м'ячів. Циганок тим часом забиває 18-й гол. Циганок оформлює покер сьогодні. 4 плюс 1 за системою гол плюс пас. І вже просто чекають фінального свистка представники ФК Курбас, наче манни небесної. Зараз останні секунди. Циганок. Так, порушення правил. Другий фол у пасиві ФК Курбасу по перерві Балагура. Балагура!
Ні, не зараховуємо. От якби трішечки раніше пробив Балагура, якби хто-небудь підказав найкращому бомбардиру Темп Юнайтед, що потрібно швидше пробивати, можливо, ще був би шостий гол для Артема Балагура сьогодні. Секста-трик, але ні, зупиняється на пентатрику Артем Балагура. Тож Темп Юнайтед перемагає ФК Курбас. У нас підсумковий результат 18-0. На користь Темп Юнайтед. Вітаємо, звісно, Темп із цією перемогою. Команда підіймається на другу сходинку в режимі онлайн. А ФК Курбас ми, звісно ж, не зважаючи ні на що, дякуємо за увесь сезон. Команда фінішує на останній сходинці у дивізіоні Урбан А і завершує свої виступи у нинішній кампанії. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.